Маріуполю спишуть багатомільйонні борги. Сьогодні на позачерговій сесії депутати в екстреному порядку розглянули лише одне питання – списання заборгованості комунальних підприємств «Маріуполь-Тепломережа» та «Міськводоканал». Як повідомив перший заступник мера Михайло Когут, напередодні Кабмін ухвалив постанову скасувати підприємствам несплату у близько 700 мільйонів гривень. Ця сума накопичилася через те, що попри зростання вартості газу, місто не підвищувало ціни на послуги тепло- та водопостачання. Тому різницю між економічно обґрунтованими та фактичними тарифами буде компенсовано коштом субвенції з державного бюджету України. 769 мільйонів – це різниця в тарифах, яка сформована для теплосіті. 406 из них мы согласовали, 363 миллиона требуют дальнейшей нашей работы совместной. По Мариуполь-Водоканалу 410 миллионов, из них согласовано 265,7 миллиона гривен. Не возмещено пока 145 миллионов.